У фільмі «Легіон. Хроніка української Галицької армії 1918-1919 років» поєднали документальні та художні жанри. Режисер стрічки Тарас Химич вже не один рік працює над створенням якісного документального українського кіно. Фільм «Легіон. Хроніки УГА» створений з використанням найсучасніших технологій у форматі 4К. Показ стрічки приурочили річниці листопадового чину. В такому форматі, в форматі показу фільмів, є більша можливість пізнати нашу історію, відчути її, бачити тих персонажів і уявляти реальних людей, які були в той час, які горіли національною ідеєю. І це дуже актуально для всіх, і для молоді, і для людей середнього віку, і для людей старшого віку. Це те, що має єднати українців, те, що має виховувати в нас патріотів. І саме, власне, тому ми і вирішили спільно з громадськими організаціями організувати такий показ. Фільм зібрав аншлаг у кінопалаці. Подивитися його прийшли понад 200 людей різного віку. Тернополяни кажуть, що це чудовий спосіб краще пізнати історію рідної країни. Подивитися, тому що для нас це пам'ять, і пам'ять світла, і хочемо передати, і передаємо нашим внукам. Це ще один спосіб вивчати історію України, а оскільки, якщо ти не знаєш свою історію, то майбутнього також не буде. Це польсько-українська історія, а в мене коріння українське з польським, тобто переселенці, батьки, мені цікава ця історія. Стрічку «Легіон. Хроніка Української Галицької армії» показали в рамках кіномарафону «Нескорених націй», організатором якого є громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Молоді активісти організовують проект, щоб максимально висвітлити проблеми боротьби націй за незалежність, а також проінформувати людей про гібридну війну та можливості протидії їй. Передбачаю собою серію показів фільмів про національну боротьбу інших народів та, зокрема, нашого народу. Він на меті є порушення таких проблем національної боротьби і зайвий раз нагадати молоді, що свобода і місце під сонцем нації, воно не дається просто так, воно ніким не буде подароване, не вигране в лотерею, а тільки боротьбою. Окрім Тернополя, кіномарафони «Нескорених націй» проходить у Львові, Києві та Сумах. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.